Добрый день, моє именно є Евгений Басов. Рад бы представил вам свою сплопраці с предметом МГА. Яко артефакт, сам зволил такой гайский рапир, который можете видеть на образку. Превним уколом была битмапа, а той и самоудеал в програму Photoshop. При праці, сам на вид маскування а окурекции баров. Другим уколом была вактуризация. На образку можете віддіти висладки автоматическа векторизація, векторизація обтагом, а векторизація прикривом. Працював в програму Illustrator. Последнім уколом был 3D-модел. Його самодіял в блендеру, а то була найнаручніша праця за всіх. Дякую за позорність. Насладино.